Зараз ми розпочинаємо наступний брифінг. Пан Роман Мацола, будь ласка. Народний депутат України Роман Мацола. Доброго дня. Роман Мацола, 190-й виборчий округ, Хмельницька область. Сьогодні я вкотре хочу привернути вашу увагу до міста Шепетівка. Сьогодні на календарі 5 грудня, але мешканці Шепетівки, на жаль, не можуть сказати з певністю, чи почався з них опалювальний сезон, чи не почався. Так, сьогодні батареї в будинках теплі, але завтра вони можуть стати холодними. Ситуація почала погіршуватися з 23 жовтня, коли мав початися офіційний опалювальний сезон. На жаль, він так і не почався. Після цього мною були зроблені запити в органи виконавчої влади. Я отримав відповідь. Згідно відповіді стало зрозуміло, що підприємство, яке повинно опалювати будинки і давати їм тепло, не отримало лімітів від Нафтогазу. Як завжди, заручниками залишилися прості мешканці міста. Вони не можуть сьогодні бути впевнені в тому, що в них завтра буде тепло. Це при тому, що заборгованість за спожите тепло майже відсутня. Тому я, дивлячись на ситуацію, що сьогодні вже зима, може бути сама гірша ситуація в тому, що труби, по яких йде тепло, замерзнуть, і, на жаль, ми можемо отримати другий Алчевськ. Я вимагаю від Кабінету міністрів організувати нараду, запросити присутніх всіх, які можуть допомогти вирішити дане питання, знайти конструктив для того, щоб можна було з впевненості сказати мешканцям міста Шепетівка, що опалювальний сезон все-таки в них почався. Дякую.